Питання будемо ставити Юрію Ігнату. Він речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Вітаємо. Доброго дня, вітаю. Доброго дня. Ну, ось пан Борель сказав, що вже почалися навчання наших пілотів у Польщі. Чи можна спитати, скільки взагалі приблизно наших пілотів вже почали навчання, щоб потім сісти на F-16? Ну, не можемо сказати, бо ще йде процес підготовки людей до того, щоб розпочати це навчання. Є передові групи, які виїхали в країни Європи, які надали нам майданчики, які можуть надати майданчики для навчання. Вивчається, як це буде проходити процес і так далі. Самих ще пілотів, ну, як таких, тих, що пілотують, ну, нема. Всі очікують. Ви знаєте, протягом вже тривалого часу мені доводилось, на жаль, спростовувати кожний раз, що пілоти навчаються у США, пілоти навчаються в Європі. Всі вже, ну, це так раз на місяць появлялася та новина, і доводилося, ну, дещо такі емоційні речі ставити, ну, крапки на ті, тому що, ну, не треба давати якусь зайву надію, так? Ми маємо сьогодні надзвичайно гарні новини, ви їх щойно озвучили, про те, що є вже фактично авіаційна коаліція, низка країн буде готувати пілотів, деякі країни вже готові нам передавати винищувачі. Ви знаєте, ці країни, не обов'язково це Сполучені Штати, це країни Європи, які мають на озброєнні, хочуть перейти на інші типи, тобто на більш новіші, на F-35. От таким чином старт даний, рішення є, про яке ми вже не раз з вами говорили, рішення саме про те, що Україна матиме F-16. Далі вже технічні моменти, технічні процеси. Наші представники повітряних сил та інші представники постійно на контакті з нашими партнерами. І вивчається момент, коли, які групи, в які країни поїдуть навчатися і які будуть часові терміни. Тобто процес початок. І чи навчаюча, і скільки, ну, знаєте, ми, мабуть, деталізувати не будемо, тому що, ну, не можемо ми навіть відправити велику кількість пілотів одночасно, тому що тут треба комусь воювати. Я хочу вам навіть зараз сказати, що як тактична авіація ворога завдає зараз ударів керованими авіабомбами, так і от в даний час ми з вами говоримо, працює наша тактична авіація по східному напрямку, відпрацьовують і ракети ХАРМ, і бомби кориговані, так працюють по противнику. Це процес не припиняється. Країну треба захищати, підтримувати бойові дії наших військ на східному напрямку. Це роблять відчайдушно наші пілоти зараз на західній техніці. Ой, верніше, хотілося вже сказати на західній, на радянській техніці, так? Але дуже б вони хотіли робити це на західній техніці. Західна техніка, така як F-16, допоможе їм бути більш захищеним. Мало того, що вона ефективна і буде бити точно в ціль і без варіантів для ворога, так? А вона ще й буде берегти життя наших пілотів. Сьогодні пілот, який запускає засоби ураження, навіть ті західні засоби ураження з наших винищувачів, скажімо так, він змушений входити в зону дії ворожої ППО, він змушений ризикувати, він змушений входити в зону дії літака Су-35, який має ракети Ар-37, понад 200 кілометрів дальність ракети. Він знає, що по ньому вже запущена ракета, знає, але він все одно летить, виконує завдання і потім втікає від тієї ракети, бо йому з землі сповіщають про те, що по тобі вже випустили і не одну, там, а дві-три ракети. І от в таких умовах наші пілоти сьогодні героїчно виконують свої завдання у небі. Для цього, щоб вони були більш захищеними, щоб більш ефективно, нам потрібно якомога швидше отримати літаки, якомога швидше відправити людей на навчання, не лише пілотів, а й інженерів, офіцерів бойового управління. І тоді, як то кажуть, як казав командувач наш повітряних сил, що пазл складеться. Ми отримуємо сьогодні наземні системи протиповітряної, потужні, такі як Петріот, і будемо мати зверху винищувальне прикриття, яке дозволить краще захистити нашу країну. Пане Юрію, а поточніть, будь ласка, окрім Польщі, які ще країни погодились нам надати свої майданчики для навчання наших пілотів?
Ну, ви знаєте, що ціна коаліція широка. Навіть країни, які не мають на озброєнні F-16, такі як Велика Британія та Франція, погодились надати свої майданчики. Також в коаліцію, власне, входять і Нідерланди, і Бельгія, і Данія, і Норвегія, і, я думаю, інші країни, які мають гарні бази для того, щоб на них навчати пілотів. Тому що йде спочатку теоретична, так, тобто знайомство, наземна підготовка, далі вже авіасимулятори, авіатренажери. Авіатренажер – це фактично кабіна, яка на 100% імітує кабіну винищувача. От там проходять вже таку підготовку, це вже після тренажерів. Пілот повинен сідати в літак з інструктором. Є бойовий літак – це одномісний, а навчально-бойовий – це двомісний. Ну, як у нас їх називають спарки. От, в таких спарках вже пілот з інструктором набуває вже професійних навичок відповідно у небі. Тобто бере управління на себе, здійснює польоти, зліт, посадка, фігури певні пілотажу. Ну, далі вже йде безпосередньо бойова підготовка, йде тренування застосовувати засоби ураження. Саме для чого нам і потрібні літаки, щоб воювати на них, щоб вміти застосовувати увесь спектр озброєння, ракети класу повітря-повітря, повітря-поверхня і повітря-морські цілі. Так, мається в Азії, літак багатоцільовий, може працювати і по морю. От тому на це потрібен час. Час, щоб опанувати і бути вправним і на західній техніці, таким самим, як ти був вправний зараз на радянській. Пане Юрію, а скільки льотних годин треба буде відлітати нашим винищувачам, які будуть навчатися на цих льотчикам-винищувачам, які будуть навчатися на F-16, перш ніж вони зможуть таки приступити до виконання бойових завдань? Ну, це поняття умовне. Вони вже мають сотні годин нальотів. От, скажімо, в нас є пілот, про якого недавно писали, який, власне, вже наблизився до рекорду Кожедуба, так, чи перевершив його, не пригадую, який має 300 бойових вилітів, який нас на штурмовик Су-25. Він має велику кількість нальоту, так само і інші пілоти, які працюють разом з ним, які щодня виконують бойові завдання, це і штурмовики, і бомбардувальники, і винищувачі. У всіх є сотні годин нальоту. Я хочу сказати, що кожен курсант, який в нас випускався з Харківського національного університету повітряних сил, має в активі уже 200 годин безпосередньо нальоту в університеті. Після цього він в бойовій бригаді вже опановує різні навички пілотування і далі, ну, здобуває там третій клас, потім другий клас і так далі. Це він підвищує свою льотну кваліфікацію. Тут мова йде про перенавчання на інший тип. Треба освоїти його, зрозуміти саму філософію, як працює західна техніка. Там дещо вона відрізняється і органами управління, які знаходяться дещо в іншому місці. Так, бо тут джойстик справа знаходиться, а не посередині. Не джойстик, а ручка управління, маю на увазі, як джойстик. От, далі F-16 – це вже більш автоматизована техніка. Тоді, як в літаку МІГ-29, скажімо, там до 300 кнопок тумблерів, треба їх всіх знати, вивчати, знати, коли це все переключити. Це відволікає дещо увагу пілота від виконання бойових завдань, але льотчики це роблять уже на автоматі. А тут в F-16-му літак робить це на автоматі замість пілота, тому що вже більш автоматизована машина, сучасна, здатна працювати дійсно в такому автоматичному режимі, маючи сучасні радари, сучасний прицільно-навігаційний комплекс, що безумовно допомагає пілоту більше уваги приділити, саме зосередитись на виконанні бойового завдання. Тому в кожного пілота індивідуальна підготовка, кожний буде мати свою кількість годин, яку йому потрібно допрацювати, це вже будуть дивитись інструктори. Комусь знадобиться більше, комусь менше, але льотчик без польотів не може. У нас в мирний час, чи навіть в час після окупації Криму, льотні зміни були фактично в бригадах щодня, ну, крім вихідних, так, з понеділка по п'ятницю, могли бути щоденні льотні, по 3-4 льотні зміни на тиждень. Тому чим більше, тим краще. Пане Юрію, ось з приводу тренувань, скажімо так, в експертно-журналістському середовищі, після того, як надійшла інформація, що навчання наших пілотів триватиме лише 4 місяці, і плюс, ну, зокрема, я цю інформацію бачив у виданні «Драйв», мовляв,
напрацювання яких навичок буде виключено з навчання українських пілотів. І тут, зокрема, такі як заход на посадку за приладами, базові маневри винищувача, бойове маневрування в повітрі, пряма підтримка з повітря, площа підтримки бригади. Ці навички нам не потрібні, ми їми можемо пожертвувати? Льотчикам потрібні усі навички пілотування. Навіть фігури вищого пілотажу, ну знаєте, це іноді вони рятують життя. Тому що я щойно розповідав вам, як працюють сьогодні пілоти на передовій, так, нас, що вони наближаються, входять в зону ураження ворожої ППО. І от поступає знизу команда, по тобі працюють ракети. Він повинен зробити протиракетний маневр. Тобто розвернутися швидко, пірнути вниз і на форсажі на гранично малих висотах пролетіти, щоб уникнути попадання в нього зенітної ракети чи авіаційної ракети. Саме тому питання пілотажу ніколи не буде зайвим. Але навчитися пілотуванню на тих майданчиках, які нам нададуть наші партнери, можна основних бойових навиків, які нам будуть потрібні. Безумовно, на території нашої держави будуть проводитись планові польоти. Польоти потрібні, це, знаєте, можна в автомобілі не їздити якийсь час, сісти і поїхати, а літак потребує постійно відновлення навичок, пілотування. Дещо ти забув, і ти вже не в строю, тобі треба, це прописано, до речі, в документах, що ти не маєш права злітати, поки не відновишся. От таким чином треба розуміти, що те, що там можна буде по коротшій програмі пройти, те, що найнеобхідніше, буде, мабуть, здобуватись там. А тут уже безпосередньо матимемо, можливо, інструкторів, вже досвідчених, які зможуть це робити. Ну, це буде вирішуватись вищим керівництвом. Пане Юрію, а скільки часу взагалі нам знадобиться для того, щоб ми змогли розгорнути одну ескадрилью? Після того, як вона надійде. Так, після того, як вона надійде. Це умовні терміни. Ми розумієте, що тут треба розуміти, що значить розгорнути ескадрилю. Тут треба розуміти, в яких умовах сьогодні ми працюємо. Немає зараз тих бригад, як було раніше, штатних. Так, тут у нас бомбардувальники стоять, там Старокостянтинів, там Миколаїв, там у нас бригада Су-25 і 5 бригад винищувальних, так, по території країни. Ну, якби ми там стояли на місці постійно, то вже б рознесли їх всіх і не було б, як це ворог планував зробити при повномасштабному вторгненні. Сьогодні наша авіація розосереджена по всіх аеродромах, які в нас сьогодні експлуатуються, оперативних аеродромах. Ми повинні наші літаки ховати від ворога, так, і реагувати в будь-якому регіоні на ті виклики та загрози, які йдуть. Це і шахеди, і крилаті ракети, і безумовно завдання ударів по наземних цілях. Тому такого умовного поняття, щоб десь ми її там на одному місці тримали, розгорнули, не буде. Західні винищувачі, тобто F-16, будуть працювати, мабуть, в такому ж режимі, як сьогодні працює вся наша тактична авіація. Цікаво, в нас колись буде такий випадок, коли ми скажемо: пане Юрію, ну, питань більше немає, тому прощаємось. Ми знову кажемо, на жаль, ми обмежені в часі. Дуже дякуємо, що виходите з нами на зв'язок, ділитесь інформацією. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, був з нами щойно.